Окус слідами руїн. Слобідська Україна, Слобожанщина, Харківська область. Цей регіон має особливу історію. Ще у 16 столітті ця територія була малозаселеним простором, названим Диким полем, устрій та склад населення якого залишаються малодослідженими Швидше за все, активна міграція до диких земель була пов'язана з повстанням під проводом гетьмана Богдана Хмельницького. Як стала історико-географічна область, Слобожанщина сформувалась у 1638 році, коли на її терени почались масові переселення з правобережної та лівобережної України козаків, селян і міщан. Їх тоді називали Викотці. Формально ці землі належали царю московському, але фактично були нічийними. Основна частина населення тодішньої Слобожанщини усвідомлювала себе українцями, а отже, переважно розмовляла українською мовою, мала свою побутову культуру, що помітно відрізнялась від царської. Переселенці мали право зберігати свій козацький устрій, але повинні були охороняти московицькі кордони від татарських нападів. Також імперські правлінці примушували тутешніх козаків здійснювати походи проти Гетьманщини, брати участь у так званих Азовських походах і у війні зі шведами. Російська імперія століттями впроваджувала загарбницькі політики щодо цього регіону, стирала локальну ідентичність та фізично знищувала місцеве населення. Інструментами цьому слугували систематичні депортації, геноциди, паспортизація. Здійснювалась програма русифікації населення. Олексіївська фортеця, село Олексіївка, Харківська область, архітектор. Українські козаки. Давня назва Барецька фортеця. Фортеця була зведена 1731 року як частина безперервної військово інженерної системи споруд Української оборонної лінії. Для захисту Російської імперії від кримсько-татарських набігів. Протяжність цієї лінії 285 кілометрів. До її складу входило ще вісім фортифікаційних споруд. Площа внутрішнього двору становить 1,5 гектари, протяжність будівлі вздовж зовнішньої сторони вала складає близько 1000 метрів. У своєму плані вона має квадратну форму, подекуди висота її стін. Сягала до 10 метрів. Навколо фортеці був виритий глибокий рів, а по кутах споруджувались бастіони, в яких розташовувалася артилерія. Окремі стіни посилювали равелінами трикутними земляними укріпленнями. Для оборони лінії виділялося 20 полків орієнтовно по 22 тисячі осіб. Гарнізон в фортеці становив 600 осіб, у мирний час їхня кількість зменшувалася. А жили вони в свободах неподалік. На території сучасної Харківської області таких фортець діяло 16, контури дев'яти з яких збереглися у доброму стані до нашого часу. 1738 року перейменована на фортецю святого Олексія за наказом російської імператриці Анни Іванівни на честь її діда Олексія Михайловича, династія Романових. 1986 року споруді надано статус пам'ятки історії та архітектури місцевого значення. У 2000 ні входила до маршруту щорічного велотуру фортецями Слобоженщини Тур де Форт». 2021 рік з нагоди 290-ї річниці будівництва на території фортеці було проведено фестиваль Олексіївська фортеця. У рамках заходів відтворювали історичні події і традиції Слобожанщини, проводили реконструкцію визначних боїв та баталій. 4 травня 2022 року земляні укріплення частково зруйновано внаслідок артилерійських обстрілів Російською Федерацією Локус слідами руїн. Олексійська фортеця Село Олексіївка, Олексіївська громада, Харківська область споруджена українськими козаками в 1731 році за типовим проектом Фортець Української лінії для захисту південних кордонів Російської імперії від татарських набігів. Фортеця має чотирикутну форму з розташованими по кутам бастіонами. Висота валів складає понад 5 метрів, на яких свого часу зводились дерев'яні оборонні стіни, у середині розміщувались дерев'яні будівлі казарм, первісна назва фортеці Берецька. Однак, в 1738 році була перейменована на фортецю святого Олексія. Вона розташовувалась на найбільш небезпечній ділянці оборони. Однак, після анексії Кримського ханства Російською імперією. Повністю втратила своє військове значення. З 2010 року фортеця фактично була перетворена в культурно-мистецький об'єкт. Так, тут періодично проводився фестиваль Олексіївська фортеця, а сам об'єкт, включений до різноманітних туристичних маршрутів, перше ознайомився з Олексіївською фортецею в 2014 році під час інвентаризації об'єктів. Історії археології та монументального мистецтва Первомайського району. Для себе я відмітив, що вона розташована дуже вдало в туристичному плані та має високий потенціал в майбутньому. Враховуючи те, що вона побудована на землі, на сьогоднішній день вона досить непогано збереглася. Однак, на жаль, Фортецю не оминула і російська агресія. 4 травня на ній розірвалися кілька артилерійських снарядів та утворилися дві вирви в внутрішньому дворищі та одна в Куртині. Пошкоджені місця потребують археологічного дослідження, а в подальшому відновлення. Також доцільно було б проведення оцифрування даного об'єкту шляхом лідарного сканування як одного з найбільш передових методів дослідження. В цілому об'єкт зберігає свій туристичний потенціал і в подальшому може е е слугувати своєрідним культурним хабом Харківської області, однак потребує своєрідних інвестицій, як фінансових. Так інших культурних.